Недоступне лікування. Українці на Київщині закривають терапевтичне відділення лікарні. Із лютого жителям громади доведеться їздити на лікування до Обухова. Пацієнти незадоволені і просять залишити відділення, але місцева влада виділяти кошти на його утримання не хоче. Мешканці зібрали 1500 підписів, щоб зупинити закриття закладу. Всі подробиці розповість Анна Мельниченко. Місцева лікарня працює тут з 1977 року, але зараз її об'єднали з Обухівським багатопрофільним закладом інтенсивного лікування. З 17 лютого терапевтичне відділення на 20 ліжок в Українці закриють. Натомість додадуть 10 ліжок в Обухові. І лікарі, і пацієнти проти такого рішення. Ви запитаєте людей, чи хочуть вони, щоб у нас не було лікарні. Я думаю, що всі скажуть, що вони хочуть всі, щоб лікарня була. Але це не від нас залежить, це залежить дуже від багатьох причин, факторів, в тому числі від голови нашої громади територіальної, від депутатів. У відділенні терапії працює 2 лікарі, 5 медсестер та 4 санітарки. І це вже скорочений штат. Наразі, за наказом Міністерства охорони здоров'я, у відділенні лікують пацієнтів, що потребують негайної допомоги. Серед них Валентина, що страждає від цукрового діабету. Жінка зізнається, до Обухова їздити не зможе. Ви розумієте, їздить біді в Обухів. Це дорога буде коштувати 100 гривень. На мою пенсію. Навіть, ну ви розумієте, скільки це треба грошей, щоб я проїхала, здала аналізи, пройшла рентген, це ж один день не робиться, це робиться декілька разів. То півпенсії я ставлю на дорогу, остальну півпенсію мені на ліки вже недостатньо. Дістатися до районного центру – проблема і для Катерини, якій важко ходити. Єдина надія, що її возитимуть діти. Ні в коїм случаю, я тут ходити не можу, водять. А як мені добиратися туди? Це взагалі приділ всьому вже. Як я до туалету не доходжу. От як будь. А їхати на Обухов ще треба. Це ж хорошо, як мене діти там повезуть, одриватимуться від роботи. А як я сама впадую, що я буду робити? Тетяна живе в Українці з 1973 року. Вона бачила, як цю лікарню розбудовували, а тепер не розуміє, навіщо нищити те, що так довго будували. Місто енергетиків, яке стільки вклало цю лікарню, фінансування, виростила свої кадри медичні і тепер лишається на великих нулях. Це прикро, це неприємно і неприємливо. Це неможливо так зробити. Це людей підставити таким чином. Навіщо приєдналися ще села? Щоб ще і села туди їздили. Крім того, лікарня скорочує медичний персонал. Рентген-лаборанта Антоніну Шацилу, яка пропрацювала тут 25 років, звільнили прямо у розпалі пандемії. Повернути собі посаду вдалося тільки через півроку судових тяжб. І то на півставки. А це всього 2500 гривень. Водночас у штаті рентген-діагностичної служби Обухівської лікарні працює 11 лікарів. І лише в Українці Антоніна отримує половину ставки. А нещодавно лікарці прийшло повідомлення, що лікарня подала апеляцію у справі її звільнення. Ну, напевно, ми в міській раді як лишній баласт получилися. Для того нам посокращали всі ставки. Розрахувалися всі. Кабінет був пустий. Я поновилась на 0,5 ставки. Нашли лікаря, рентгенолога, нашли санітарочку. Кабінет уже працює повним ходом. Але робочий час поставлений з 8 до 11. Ми ніяк не поспіваємо до 11 прийняти усіх пацієнтів. Заступник медичного директора Обухівської лікарні Інна Топчій каже, в українському шпиталі вони вилікували не одне покоління мешканців. В лікарні працюють грамотні і досвідчені кадри, а матеріально-технічна база відповідає стандартам. Важливо й те, що завдяки правильному розташуванню до лікарні зручно добиратися усім мешканцям ОТГ. Люди звикли тільки уявити себе на місці тієї сім'ї, якій приходиться кудись їхати, щось вести, навідувати. Це час, це гроші, це нерозумно. Все зроблено. Система працює, чого її ламати? Та незважаючи на таке болюче питання для міста, Українська міська рада не вносить його у регламент завтрашньої сесії. Адже для її голови Олександра Туренка є важливіше питання – землі громади. Анна Мельниченко, Олег Радченко. Новини «Правда тут».